Ольга прийшла на курс для того, щоб отримати нові знання. Каже, попри те, що свого автомобіля поки немає, навички ніколи не завадять. Я прийшла на курси, бо мені цікава діагностика авто, тому що ми вбираємо гендерні стереотипи, що це для чоловіків, що тільки ремонтують авто чоловіки. А я хочу навчитись для себе що, і розібрати, що таке авто, що таке комп'ютер в авто, чому вибувають ошибки, як з цими ошибками розбиратися. Викладач курсу Андрій П'янов розповідає, кожна з учасниць зацікавлена у вивченні нового матеріалу. Це у нас нове таке направлення. Ми хочемо зрозуміти, як дівчатам інтересно. Тобто, хотіли би вибрати, кому цікава це дуже професія. Ми це будемо бачити. То вплоть до того, щоб працевлаштування у нас на СТО, якщо комусь це буде цікаво. Кожна цікаво, кожна хоче розібратись. І вплоть даже не до того, як там працювати, да, а вплоть для себе, бо половина жінок користується авто. І я думаю, що у кожній буде такий автосканер, завжди в машині, і не дай Бог де що, то вона його підключить, подивиться і буде знати, можна їхати далі або ні. Регіональна координаторка проєкту «We Act» говорить, у навчанні бере участь 15 жінок. Сьогодні на занятті вони ознайомилися з набором пристроїв для діагностики авто, який кожна з учасниць отримає по завершенню курсу. Дівчата зараз безпосередньо от біля нас так уже діагностують першу автівку, і підрядники навчають їх, як виявляти головні помилки, як виявляти основні аспекти поламки тієї чи іншої машини, для того, щоб в подальшому жінка могла якось самореалізуватись, допомогти сама собі, якщо зіштовхнеться з такою проблемою. Ще одна учасниця курсу Юлія вже працює автомеханіком та хоче отримати навички роботи з автосканером. На даний момент мені, як механіку, дуже потрібна діагностика. Как бы, чтобы человек не ездил там кому-нибудь, потом приехал, и ты пытаешься это все расшифровать, ну, почему я не могу это сделать? По завершенню навчання учасниці отримують сертифікати. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. Він порвався, значить,